Футбол – це завжди емоції. Хороша передача і відмінний гол. Ну, гуляло місто, ну, три дні точно. Зірка Кіровоград. Так. Ой, та все було чесно. Було і добре, і погано. Якщо команда має характер, то вона здобуде перемогу будь-якому випадку. Команда футбольного гуртка «Ельворті» – «Червона зірка», «Металіст», «Сільмаш», «Динамо», «Торпедо», «Зірка Нібос» і навіть «Трактор». Все це колишні назви кропивницького футбольного колективу, який ми всі знаємо як «Зірка». В цьому випуску CBN ви дізнаєтесь історію футбольного клубу з Кропивницького. Які склади «Зірки» були найбоєздатнішими? Та найголовніше – «Зірка» згасла? «Зірка» – це найстаріша команда України. Микола Ковальов, він вже ж віднайшов факт, що «Зірка» – це найстаріша команда України. Датою заснування «Зірки» футбольного гуртка «Ельворті» можна вважати 29 жовтня 1911 року. З роками футбольний колектив пережив низку змін, щоб серйозніше пошуміти на початку 50-х років минулого століття. Бренд «Зірка» безпосередньо з'явився, коли команда в 1958 році здобула право участі в чемпіонаті Радянського Союзу серед команд класу «Б». Але в 60-61 роках «Зірка» стала першим володарем Рубінового кубку. Рубіновий кубок вручався командам, які забили найбільше м'ячів серед команд класу «Б». З роками колектив «Зірки» змінювався. Сама команда встигла побути «Динамо», доки в 1963 році не повернула свою назву. Через 10 років, на 1973 рік, у «Зірці» вдалося зібрати боєздатний колектив. Перший вибух серйозний такий стався в 73-му році. Якимось незбагненним чином до нас з'їхалися, мабуть, може спеціально так їх стягували, з різних команд дуже сильні гравці, які, мабуть, один одному добре підходили. Вони прийшли якось не з самого початку, а десь трошечки пізніше, але команда так заграла. Склад «Зірки» по ходу того сезону зайняв 12-те місце з 23 команд. А далі сталося чудо. І чим це все завершилося? Якраз коли ми розігралися добре, відбувся кубок УРСР серед команд другої ліги. От. Але нам трапили там ці команди, що зверху нам потрапили, ми їх перемололи всі. І в фіналі, вже фінал, на жаль, був у Києві, тобто подивитися не можна було. Ми грали з Івано-Франківським «Спартаком». Виграли його не так яскраво, ті матчі в півфінал. Одна четверта, ми вигравали там крупно, там 3-1, я не пам'ятаю, 2-0. От, але в фіналі ми грали з Франківським «Спартаком» і виграли 1-0 і стали володарями кубка. Того року футболісти «Зірки» стали чемпіонами України в складі Радянського Союзу, впевнено виграючи навіть на виїзді. Наступного ж року колектив покинули основні нападники, через що команда суттєво втратила в грі, закінчивши наступний сезон на 17-му місці із 20. Проте нове ядро колективу не змусило довго чекати. Вже наступного ж сезону, увійшовши в десятку, відбувся ще один чемпіонський похід. Ми знову в 75-й рік йдемо і граємо. І в півфіналі, пам'ятаю, ми обіграли Івано-Франківський «Спартак». Він ніби як програвши нам в 73-му, він задав сатисфакції, але не вийшло в нього нічого. В півфіналі ми виграли «Спартака». У четвертьфіналі, здається, у Запорізького «Металурга», це теж команда на той час була проти нас, куди там. От, а фінал був з двох матчів складався, і ми грали з «Таврією» «Сімферополь». «Таврія» була чинний володар кубку, 74-й вона взяла. Ми 73-й, вона 74-й, що цікаво, і тут фінал. «Таврія» тоді була командою першої ліги, «Зірка» тут виграла 2-0 в першому матчі, а там програла 2-1. Але вирішальним був пенальті, який не забив футболіст «Сімферополя». Саме після того фіналу ми всі ще більше полюбили «Зірку». З 75-го по 81-й роки, то, мабуть, це був, знаєте, найліпший період виступів в чемпіонатах Радянського Союзу, такий довгий період. Бо команда весь час боролася за провідні місця, але, знаєте, весь час дещіту чогось не вистачало. Надалі у свою радянську епоху «Зірка» більше не продемонструвала історичних результатів. По-новому колектив розкрився вже після проголошення незалежності України. В наступній частині відео ви дізнаєтесь про найкращі часи «Зірки» за незалежності України. Про те, як команда 5 років поспіль грала у вищій лізі України та те, як «Зірка» двічі розбила «Динамо Київ». Коли «Зірка» виходила вперше у вищу лігу, то той сезон був просто неймовірний.
просто неймовірний. І за підбіром виконавців, і за майстерністю, і за тренерською думкою. Це, мабуть, була найпотужніша команда, яка посіла 6-те місце в елітному дивізіоні. Зібрав Олександр Олексійович Іщенко неймовірну команду. Неймовірну просто команду. І вона дуже громко про себе заявила. Саме у тому складі зірці вдалося оформити один з найвидатніших моментів її історії – відігратися та перемогти в грі проти київського «Динамо». Приїхав надзірковий склад. Йожеф Сабо очолював київське «Динамо», він ходив, міряв у нас ворота, підходять вони. Шевченко, Ребров, склад був просто зірковий і це. Але зірка тоді теж була на ходу. І, здається, перший м'яч у наші ворота у другому таймі забив Віталій Касовський. Ось. І київське «Динамо» повело з рахунком 1-0. Віталій Косовський у штрафному майданчику і удар. Відмінно зіграв зараз індивідуально Віталій Косовський. Одержав передачу від партнера, обіграв одного суперника і з-під іншого пробив у лівий від голкіпера кут воріт. Юрій Мартинов, який вийшов на поле у другому таймі. І, до речі, це був чи тут день народження, чи у нього там, ну, в общем, якась видатна подія. Спочатку Юрій Мартинов, а потім, зараз такий високий, потужний у нас, Борисенко. Сергій Борисенко, ми ще всі сміялися, що можна було ногою забити у ворота. Пішов простріл. Господарі поля, це Юрій Мартинов. Хороша передача. Борисенко краще грав головою. Він такий потужний нападник був, двохметровий і цей. І ось він головою заштовхав м'яча у ворота київського «Динамо». Хороша передача і відмінний гол. Ну що тут скажеш, дійсно все було зроблено просто майстерно. Ну свято, Мартинова чуть не на руках винесли. Зі стадіона всі, ну гуляло місто, ну 3 дні точно після цієї перемоги. Ну обіграти «Динамо» це взагалі є для нас історичним так моментом. 2-1 вони обіграли тут на полі. Тут ще було все дерев'яне, ще такий стадіончик був. Було, історія є. Наступні 5 сезонів зірка грала у вищій лізі. Найкращий результат колектив показав у своєму дебютному у вищій лізі сезоні 1995-1996 року. 6-те місце з 18-ти. Далі 3 сезони команда трималася в діапазоні 10-го місця, доки не вилетіла з вищої ліги у 5-му сезоні 1999-2000 року, не здобувши жодної перемоги. Потім, второй період, команда була така, вона була змістовна для першої ліги. Вона не була така зіркова, але він зібрав хлопців, які поставили перед собою задачу. За підсумками сезону 2002-2003 команда виграла 22 гри з 34 та зрештою посіла перше місце у першій лізі України. Наступний сезон зірковий колектив з Кропивницького розпочав у вищій лізі, який, на жаль, повністю провалив через відсутність фінансування. Надалі, за 2 наступних сезони команда не змогла закріпитись у 2-й лізі. Потім настав 3-й період. Розквіту, коли команда втретє піднялася. Для того, щоб піднятися в еліту, потрібні були більш потужний ресурс. І тоді до керівництва клубу прийшов Максим Станіславович Березкін, який очолює клуб і до сьогоднішнього дня. І ось завдяки зусиллям зібраному колективу, завдяки запрошенню Сергія Дмитровича Лавриненка, команда змогла піднятися, причому впевнено доволі, без там усіляких розмов, впевнено піднятися до елітного дивізіону. В березні 2017 року зірці вдалося вдруге звершити чудо – обіграти київське «Динамо». Цього разу навіть не пропустивши. Ця зіркова перемога, да, коли вже команда Сергія Риброва сюди приїхала. 2 голи забили і, до речі, зараз прийшов воротар у «Шахтар». І ось його кар'єру в київському «Динамо» закінчили тут Андрій Бацула і Павло Полігенько своїми штрафними.
Після цього Рудько перестав попадати в основний склад київського «Динамо». Ну, то кому програли в Кіровограді тоді. Ну, тоді на газон жалувався Сергій Станіславович. Ну, зрозуміло все. Пам'ятаю цю прес-конференцію після матчу, коли я Риброва запитував. Сергій Станіславович, а ось ви і як гравець, і як та він так відреагував не дуже гарно. Ви як гравець програли Зірці і як тренер. В яких-то моментах ошибся вратарь. Ну, проіграла вся команда, і в першу чергу проіграв я. Хто ошибся на полі, це ми розберемо обов'язково в команді, хто ошибся, і поговоримо там. Надалі, за словами Юрія Ілючика, команду повело. В колектив почали запрошувати іноземних гравців та фахівців. Навколо команди почали перебувати доволі сумнівні персони. Сталося те, що сталося. Наразі команда змінила вектор руху та розвиває молодь. Зараз, ви знаєте, Зірка виступає у аматорському чемпіонаті. Це безумовно засмучує багатьох. Але я повторюю, там йдеться дуже-дуже наполеглива, цікава робота з хлопцями. І багато хлопців вже зацікавили команди і першої ліги, і елітної ліги. У нас є ж футбольна академія «Зірка» вже, я вже не помню, з 2010 року, по-моєму, якщо я не помиляюсь, по-моєму, з 2010-го, да. Футбольна академія, є футбольні таланти. Той, хто хоче, хто старається, то я думаю, що все буде в нього, у них добре. Якщо є мета, є мрія якась, то чого б ні. Хотілося, я кажу, повторюся, хотілося б, щоб це був професійний рівень. Ну, щоб і наші футболісти з академії росли, зростали на професійному рівні. Будемо сподіватися на краще, будемо чекати. Ну, і по-любому буде перемога. І я думаю, все у нас буде добре. І в клубі, і в Україні.